Понівечені автівки, постраждалі та загиблі пасажири. Такі наслідки дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилась близько опівдня 31 грудня у селі Романівка, колишнє Радянське. На центральній дорозі села зіткнулись автомобілі «Нива» та «Сітроен». На момент підготовки репортажу на місці аварії ще працювали лікарі екстреної медичної допомоги та правоохоронці. Тож інформації про обставини дорожньо-транспортної пригоди і стан потерпілих нині небагато, і вона може потребувати уточнення. За словами очевидців, «Сітроен» рухався у напрямку Бердичева, «Нива» – у бік села. З невідомих наразі причин остання автівка виїхала на зустрічну смугу, зіштовхнулась із «Сітроеном», після чого її відкинуло до придорожніх будинків. Одна з двох пасажирок «Ниви» загинула на місці аварії. Водієві знадобилась невідкладна допомога, після надання якої його разом з іншою пасажиркою доставили до травмпункту. Туди ж доправили і водія «Сітроена». Відомо, що в цьому авто теж їхало двоє пасажирів. Місцеві жителі припускають, до аварії із трагічними наслідками могли призвести ями на дорозі та ожеледиця. Ймовірно, кажуть, саме на одній із таких вибоїн «Ниву» підкинуло та викинуло на зустрічну смугу. Усі подробиці події нині з'ясовують працівники поліції. Станом на першу годину дня у травмпункті саме надавали допомогу трьом постраждалим у цій аварії. Одного оформлювали до реанімації. Детальних даних щодо стану інших потерпілих та їх загальної кількості наразі немає.